Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі короткий огляд випуску. Парафіяни Української православної церкви Московського патріархату села Доброгорща Хмельницького району перейшли до Православної церкви України. Після впровадження медичної реформи у Литичівському районі не вистачає коштів на заробітну платню фельдшерам. Дошку пошани кращих працівників відкрили в приміщенні Хмельницького обласного управління патрульної поліції. Шляхом опитування парафіяни Свято-Миколаївської церкви в селі Доброгорща Хмельницького району вирішили приєднатись до Хмельницької єпархії Православної церкви України, розповідає настоятель церкви Олександр Буланов. Каже, таке рішення прийняли через військову агресію на Сході. За його словами, до 25 грудня церква входила до складу Української Православної церкви Московського патріархату. До Доброгорської Свято-Миколаївської церкви на молитву приходить понад 30 парафіян. Серед них – Надія Хоманець. До церкви у селі ходить 12 років. Каже, її дивує позиція церковних служителів у Москві. Дуже тяжко дивитися на те, якщо бачимо по телевізору, що Кирило освячує танки, які йдуть вбивати наших дітей. Наших солдатів. В опитуванні про перехід до Української помісної православної церкви взяли участь 231 житель із 500. За словами парафіянки церкви Ніни Хорошевської, двоє осіб висловились за збереження тут церкви Московського патріархату. Шість осіб утримались від відповіді. Ми вирішили, що ми не будемо чекати, коли аж вручать томос, ми будемо шляхом опитування, будемо знавати, що хоче громада. Ми знайшли 4 чоловіка, які погодилися обійти списками все село, розбили на участки. Ці люди пройшлися по селу, було записувалось ім'я за місцем проживання, прізвище, ім'я по батькові і дві графи. Хто хоче, щоб в селі була Українська церква, Православна церква України, як вона зараз називається, а хто хоче, щоб залишилася Російська церква, так як ми вже знали, що законопроект вже лежить там і що вона має так називатися. Рішення про перехід далось важко, каже настоятель Доброгорської церкви Олександр Буланов. Прихожани рішили, я їх хочу. Прихожани вирішили, я їм за це дуже вдячний, тому що мені стало набагато простіше від думки, що ми перейшли у Православну церкву України. Все вирішилось спокійно, мирно і тихо. Було всередині хвилювання про те, як все буде відбуватись, яка буде реакція з боку митрополита нашого Антонія. Я маю на увазі нової церкви та колишньої церкви Московського патріархату. Дякувати Богу, все було спокійно. Олександр Буланов додає, найближчі декілька місяців священнослужіння у церкві відбуватиметься на старослов'янській мові. Дуже складно з хором. Дуже складно з хором, тому що немає літератури українською мовою. Я українською мовою не розмовляю. Служитиму в цей час старослов'янською мовою, а прихожани з часом самі вирішать, які пісни-співи перекладати на українську. Можливо, вирішимо залишитися на церковно-слов'янській мові. Секретар Хмельницького епархіального правління в Хмельницькій області Української православної церкви Володимир Марущак у телефонній розмові каже, священники самостійно обирають, до якої єпархії входитиме їхня церква. Зараз 15 грудня відбувся собор. Як ви знаєте, 6 січня Українській православній церкві буде надано томос про автокефалію. Її дадуть юридичну назву, така як вона називається – Українська православна церква в Україні. І багато людей роблять зараз перехід і в Чернівцях, і в Житомирі, і в Вінниці, на Закарпатті. Кандидат історичних наук Юрій Блажевич розповідає, для об'єднання церков потрібно дочекатись ухвалення томосу. Ще нема томоса. А вже наперед п'ятирічку за 4 роки роблять. Тобто треба дочекатися найважливішого документу. Він буде скоро, буквально 6 січня буде вручений. І ми побачимо, що там записано, яка церква нормальна, як до нас буде відноситися Вселенське православ'я. Перехід треба готувати нормально на рівні держави, на рівні церков, на рівні священиків, на рівні мирян, тобто вірян, які повинні і добровільно, і за згодою своєї і десятки, і громади релігійної вирішити ці проблеми і питання. Отримати коментар від представників епархіального управління Української православної церкви Московського патріархату ми не змогли. Анастасія Олексюк, Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Проблема з фінансуванням працівників фельдшерсько-акушерських пунктів Летичівської ОТГ з'явилась при впровадженні в районі нової медичної реформи системи охорони здоров'я. Про це повідомила головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Кухарук. Подробиці у сюжеті Вікторії Бондар.
Ви підходите біля реєстратури, показуєте рецепти, і вам дають тоді ліки. Інна Будовська працює сімейним лікарем 2,5 роки. Раз на тиждень вона виїжджає у 2 села, які за нею закріплені. А це 1800 пацієнтів, які уклали з Інною Будовською декларацію. За її словами, фельдшери у цих населених пунктах необхідні. У нас проблема трошки з фельдшерами, тому що фельдшера потрібні на селі, тому що не завжди сімейний лікар може виїхати вночі. Наприклад, навіть буває банальна якась ситуація така, що нам потрібно, щоб хворого оглянув фельдшер, бо не завжди потрібен лікар, там, якщо, наприклад, сказати, пити 1 таблетку чи 2 таблетки, просто прочитати навіть мій рецепт, то там потрібен фельдшер. У Летичівському районі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів вистачає. Однак відсутнє фінансування на їхню зарплатню, каже головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. За її словами, гроші на це мають відраховуватись із заробітної платні сімейного лікаря або ж з місцевого бюджету, якщо чиновники погодяться. Заробітною платньою ми вже як фельдшера, ми вже трошечки хвилюємося. З нового року ми не знаємо, що очікувати і хто нам буде фінансувати нашу заробітну платню. Ми перетворилися в комунальне некомерційне підприємство. Маємо нове джерело фінансування від Національної служби здоров'я. Також залишилося ще від бюджетної установи фінансування по місцевому бюджету, по місцевих програмах. Фельдшера наші вийшли з реформи. Та селищний голова Летичівської об'єднаної територіальної громади каже, бюджет громади не має права фінансувати місцевих фельдшерів. Воно не вирішено як із медичної реформи до кінця, бо вони кажуть, а ми по законодавству не маємо права їх фінансувати. Ми можемо тільки їх дофінансовувати. Але цей рік, я вважаю, він буде перехідним, тому що вони тільки вступають в роботу сімейні лікарі, ми їх збережемо. Я маю на увазі фельдшерів. На роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2018 рік фінансування було, каже головний бухгалтер Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Возна. З місцевого бюджету Летичівської селищної ради на роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено 3 мільйони 141 800 гривень. 598 тисяч із цих грошей витратили на співфінансування будівництва Новоконстантинівської амбулаторії. Ще частину витратили на закупівлю автомобіля. За словами головного спеціаліста з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольги Трач, після медичної реформи гроші, які отримує сімейний лікар, перераховуються не лікарю, а на медзаклад, в якому він працює. У нас фінансування пішло, так звані гроші ходять за пацієнтами, і зараз ті кошти, які отримують сімейні лікарі по кількості підписаних декларацій, вони йдуть не особисто лікарю, вони йдуть безпосередньо на заклад, в якому працює лікар. Ті кошти, які надійшли за підписані декларації, вони не йдуть безпосередньо лікарю. Ці кошти йдуть в заклад. І далі вже в закладі вони розподіляються на фельдшерів, на молодший медичний персонал, на лікарів, на адмінчастину центру, ну, тобто на всі напрямки якби роботи центру первинної медико-санітарної допомоги. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Дошку пошани кращих працівників відкрили в приміщенні Хмельницького обласного управління патрульної поліції. Про це розповів начальник відомства Олег Роо. За його словами, відкриття приурочили до 3-ї річниці створення патрульної поліції на Хмельниччині. Поліцейських, котрих відзначили, обирали їх безпосередні командири. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Хмельницької області Олег Роо. Сьогодні в честь 3-ї річниці створення управління патрульної поліції ми започаткували таку добру традицію – це відзначення наших кращих працівників на дошці кращих працівників управління патрульної поліції. Тобто їхні фотографії поміщені та будуть цілий рік до наступного 26 грудня знаходитись на цій дошці. Ми обирали саме тих працівників, які, служба яких є бездоганною. Не потрібно там писати більше всього постанов і, чи не знаю там
набивати статистику якимись адмінматеріалами. Це працівник, який повинен з честю, з гідністю виконувати свій обов'язок. Капрал Олена Завадська працює в поліції з березня минулого року. Зізнається, на відзнаку на дошці для кращих працівників не сподівалася. Для мене була це несподіванка, коли я дізналася, що керівництво вирішило, відзначило мене кращих працівників. Це було приємно і для мене це певний такий... В кар'єрній службі такий певний підйом. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Троє вагітних хмельничанок взяли участь у проєкті «Краса в очікуванні». Захід відбувся в приміщенні хмельницької філії Суспільного телебачення «Поділля Центр». Під час акції вагітним влаштували фотосесію та боді-арт. Організатори проєкту «Краса в очікуванні» – волонтери Хмельницької обласної громадської організації «Світанок». Тетяна Ворожцова розповість більше. Вероніка Біловс за фахом тренер із рукопашного бою. Каже, вирішила взяти участь у боді-арті та зробити предсвяткову фотосесію з малюнком на животі на згадку про вагітність. Про проект жінка дізналася із соціальної мережі. Це мій перший боді-арт, це перша навіть фотосесія під час вагітності. Чому такий? Я думаю, по моєму вбранню видно, що я займаюся таким бойовим видом спорту, тому намалювала малюка в кімоно. Маленька билася, значить їй сподобалось. Мені теж, в принципі. Участь у новорічно-різдвяній фотосесії та боді-арті долучились три майбутні мами. Тамара Яніна, яка перебуває на 7-му місяці вагітності, каже, проект їй сподобався. Я абсолютно не шкодую, що сьогодні прийняла участь у новорічно-різдвяній фотосесії. І дуже вдячна організаторам, які надали таку можливість, тому що я давно вже мрію, відколи видно животик, але все ніяк не збиралася і дуже хотіла вагітну фотосесію. То нарешті моя мрія здійснилася. І я задоволена. І приємно було спостерігати за тим, як вимальовують різні малюночки на животиках. Це дуже миле і приємне таке. Проєкт «Краса в очікуванні» існує 2 роки. За цей час участь у проєкті взяли понад 100 учасниць. Цього разу для зйомок обрали фотозону у приміщенні Хмельницької філії Суспільного телебачення «Поділля Центр». Каже представник Хмельницької обласної громадської організації Олена Орлова. Фотозона на телебаченні «Поділля Центр» надзвичайно красива, яскрава, і нам вона дуже сподобалася. Саме тому ми її обрали. Психологи стверджують, що це дуже корисно для малюків, малюки відчуваються. Тобто ми доставляємо радість і матусям, і малюкам. Стосовно емоцій мам, то перш за все цікаво, коли саме малюють, тому що дуже часто малюки штовхаються там по пензлику, тобто видно, що ну і мам, звичайно, цікаво, коли їх там малюють, в них теж свої емоції, дуже цікаво. Ось. А стосовно саме у фотографії цих малюнків, то це в першу чергу емоції мами. Тому що ну раніше вони такого не робили, і коли вона з тим малюночком, вона сама ним милується, їй дуже подобається. Якби ну і більш позитивні знімки виходять. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Побачимось.